Ви, безумовно, зустрічалися з багатьма росіянами. Скажіть, а чи розуміють вони, чи знають вони взагалі про факт війни? І якщо так, то що вони про це думають? Ті росіяни, з якими ви зустрічалися. Друге запитання. Як ви оцінюєте значення мови у відстоюванні свободи і власної свободи і волі? І нарешті, досить, мабуть. Дякую за питання. З багатьма росіянами, на жаль, це була певна категорія людей, точніше їх дві було, конкретно представники адміністрації і силових структур Російської Федерації. З одного боку, а з іншого боку, це ув'язнення, яких я зустрічав під час свого перебування у Лефортово, і потім у колонії чи на етапах. Різні люди траплялися. Якщо говорити про другу категорію людей, то так, вони не просто знають, а дуже добре знають про те, що відбувається у нас на Сході. Вони не приховують і кажуть відверто, що це так, це війна. Зрозуміло, що які інтереси обстоює влада, тобто це повна, не скажу, окупація у військовому сенсі України, але повне підпорядкування України інтересам конкретної групи людей в Росії, так званих еліт, з відповідними наслідками. Всі ув'язнені, більшість принаймні, оскільки Росія, країна досить багатонаціональна, і більшість представників різних націй, вони чітко усвідомлюють, з ким бореться Україна, український народ, і ставляться досить поважно до нашого вибору, до того, що ми хочемо бути незалежними від Кремля, від Москви, від цієї країни. І навіть багато хто мені писав це у листах, тобто це якась третя категорія небайдужих росіян, які також чітко про це пишуть, писали у листах, відстоюють якісь позиції, хтось виходить на акції, хтось приховано все це робить, бо боїться за своє майбутнє, майбутнє своїх дітей. Але серед ув'язнених там чітко спостерігається така тенденція, що вони все добре розуміють і досить поважно ставляться до України і до української нації в політичному вимірі. Крім того, я навіть чув від багатьох уже громадян Росії чи не громадян, які там з Середньої Азії мігранти, які отримали терміни, перебувають у пенітенціарних закладах Російської Федерації, що вони дуже би хотіли переїхати до України. І навіть запитували, хто ухвалює рішення про набуття громадянства, яка процедура цього явища. Тобто, багато запитів було там. Щодо першої категорії, то також я відчував і розуміння того, що відбувається, тобто вони чітко усвідомлені. Це люди, фактично, частина пенітенціарної системи. З ФСБшниками розмов на цю тему ніколи не було. По-перше, не цікаво було з ними, тут і так зрозуміло їхні цілі. А по-друге, вони, напевно, ніколи б відверто не сказали, що є що, не називали своїми іменами, тому що вони чітко усвідомлюють, які завдання перед ними стоять і як їх виконувати. А щодо представників адміністрації Федеральної служби виконання покарань, вони також всі розуміють, що відбувається. Більше того, вони навіть задоволені, що вони не беруть у цьому участь, я маю на увазі там на фронті, чи в якихось там спецопераціях, чи в гібридних цих війнах. Вони це чудово усвідомлюють і поводилися досить так офіційно, сухо. Але деякі в колонії, зокрема, там прості, скажімо так, люди, вони також говорили про конкретні речі і чудово усвідомили, що їхня країна, вона є агресором, що вона воює,
От, тобто вони називали речі своїми іменами, але казали таким чином, що ну, коли ж ми вже примиримося, тому що це все, що на телебаченні у нас тут відбувається, нас уже нудить від цього. Вони визнавали неодноразово, що той продукт, яким їх кормлять, яких примушують споживати, він токсичний. Отак. Щодо мови, ви знаєте, що ну, три роки фактично мені не було з ким спілкуватися українською мовою. Я дуже, мені пекло це, от, і дуже сумував, і навіть коли десь на другому році я почув оцей хіт казки, там плакала, так, то, ну, як би пафосно не було, ну, защемило мені в серці. От. Але в колонії останні кілька місяців до мене там хлопчик, сусід мій, звернувся з проханням, давай трошки ми якось от твоєю мовою будемо говорити, тобто кілька там фраз, прислів'я, там якісь переклади в моєму виконанні там класики російської, французької. Він просив просто, ну також хотів переїхати сюди або отримати посвідку на чи вид на проживання десь в Європі через Україну. Ну йому ще 8 років залишилося, от із 15, який він там відбув. Це дуже цікаво було. І я, насправді, в мене була таке занепокоєння, що коли я повернуся сюди, ну, буде важко спілкуватися українською рідною мовою. От. На щастя, цього не сталося, хоча досі русизми певні проскакують між рядками, між фразами. Тому я заздалегідь прошу вибачення. А так, я переконаний, що завдяки українській мові, рідній мові, ми відбуваємося як політична нація і обстоюємо інтереси суто українські. От. І тому я розумію, що двомовність вона допомагає безперечно, але це особистий вибір кожного, якою мовою розмовляти. Разом з тим українською зобов'язаний розмовляти кожен.